Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Вами дві тарілки. На одній – звичайний бутерброд, а на іншій – прикрашений. Який із них здається вам більш корисним? Швидше за все – гарніший варіант. Таку закономірність виявила команда вчених з Університету Південної Каліфорнії. У ході експерименту учасники порівнювали їжу з ідентичною харчовою цінністю. Різнились трави тільки з зовнішнім виглядом. Учасники мали обрати найбільш здоровий варіант. І майже всі учасники експерименту віддавали перевагу естетичнішим стравам. Правило подіяло на все. Тост з авокадо, банановий пиріг і спагетті з томатним соусом. Тож, чим гарніша їжа, тим більш здоровою вона здається. Тобто більш поживною і менш калорійною. Нейробіологи кажуть, наш мозок автоматично пов'язує красу із природністю та натуральністю. Більш того, чим гарніша страва, тим сильніше вона нам смакує. Адже гарна картинка активує так звану смакову кору в мозку. Вона і стимулює більше насолоду. Окрім того, за гарну їжу ми готові і платити більше. В іншому експерименті учасники обирали між двома болгарськими перцями – ідеальним і звичайним. І за ідеальний більшість була ладна сплатити на 56% вищу вартість. Тож не дивно, що такими поведінковими похибками мозку користується харчова індустрія, виробники та ресторани. Майже 7 тисяч рекламних оголошень про їжу і ресторани ми бачимо щороку. У середньому це 19 на день. І кожне заманює привабливою картинкою. Над цим працюють цілі команди із фуд-стилістів, які вдаються до всіляких хитрощів. Наприклад, використовують спеціальні фарби, бризкають лаком і граються зі світлом. Все, щоб встояти було, неможливо. Тож нам варто пам'ятати, у випадку їжі краса не завжди дорівнює користі.